Привіт. По-перше, хочу привітати з чудовим святом, пов'язаного з ім'ям сім'ї Архангела Гавриїла. В нашому житті, в житті нашої школи, це дуже рідні енергії. Це наш вчитель, наставник, захисник, товариш, брат. Це наша родина. Чому я так кажу? Архангел Гавриїл бере безпосередню участь в розвитку, заснуванні нашої школи. Наша школа підхопила знання і алгоритм, і принципи знання, які передавалися у стародавньому Єгипті понад 12 тисяч років тому в школі Тота Атланта. Тот Атлант і є втілення Архангела Гавриїла, уособлення в людському тілі. Не тільки це. Ми знаємо кілька втілень Архангела Гавриїла як особистості у вигляді людини. Одна з них – це Тот Атлант. Отже, багатомірність Гавриїла вміщує в себе Тот Атланта. Колись, тисячі років тому, я мав честь познайомитися з Тотом Атлантом і спілкуватися, бути його учнем, товаришем, соратником довгі роки. І ще за часів Лемурії. Коли Лемурія загибла, я пішов у реінкарнацію, затонувши разом зі своїми учнями. І відтворився вже в Атлантиді і знову продовжив спілкування з Тотом Атлантом. І подальше після загибелі вже Атлантиди, ми, не переходячи в реінкарнацію, з Тотом перейшли на береги річки, яка зараз називається Нил, і вже там співпрацювали, виконували певні проекти і функції, і заснували тоді, Тот заснував свою школу містерій Тота Атланта. Якби тепер так сказали. Я мав честь бути в цій школі, навчатися, бути її адептом, і тепер принципи цієї школи ми втілюємо в життя. Ми отримали на то благословіння. Благословіння від Архангела Гавриїла. Благословіння було надано на порозі першої печери Антонія Печерського в місті Любіч. Ну, деталі, географію вивчайте по інтернету. Що то, хто то і так далі. І до нас прийшов Гавриїл. Він приходив і до Антонія Печерського там. І ми отримали благословіння. Ми отримали розуміння, що означає ця гілка, не начебто лілій, цієї квітки Гавриїла і так далі. Що то за духовний інструмент насправді, який він потужний і яку має силу. Ми отримали це благословіння завдяки проживанню в правді. Адже на той час я цілком жив в правді. І продовжую жити в правді. Отже, з святом вас. Це дійсно свято. Воно для мене таке ж улюблене, як і свято Собор Архангела Михайла. Це теж дуже знайомі мені і улюблені енергії. І братні, і дружні, і вчительські, і повчальні, і захищаючі, і так далі, і так далі, і так далі. Як і багато-багато інших. Але сьогодні Гавриїл. І Гавриїл – це, мені подобається, Джебріел, Гебріел. От, це безперечно. Це благодать в чистому вигляді. От, тобто, прошу, знайомтеся з цими енергіями, надихайтеся
запрошуйте, просіть захисту і допомоги, і ви отримаєте то. Отже, дорогі мої, з святом вас!